Третій рік поспіль до Кропивницького приїздять бджолярі з усієї області. Уперше Crop Honey Fest, центр інформаційної підтримки бізнесу при регіональній торгово-промисловій палаті, влаштував саме у День пасічника. Відзначали масштабним ярмарком, торгували свіжим медом, напоями та хендмейдом. У ярмарці беруть участь 44 представники малого середнього бізнесу. Це не лише продукти бджільництва, а також прикладне мистецтво, якісь засоби з цієї галузі, які допоможуть бджолярам у розвитку. За офіційними даними, Кіровоградщина входить до десятки регіонів виробників меду в Україні. Директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Марія Чорна переконана, потенціал у місцевих бджолярів високий. Тому є всі передумови для того, щоб ми стали центром саме створення у 2021 році, так як у нас передбачено стратегію розвитку регіону, створення саме органічного медового кластеру. Центр інформаційної підтримки бізнесу при регіональній торгово-промисловій палаті за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку традиційно влаштовує конференцію для бджолярів. Тут обмінюються досвідом, отримують нову інформацію. Нині участь узяли більше як сотня пасічників. Серед них Іван Коток – бджоляр із понад 10-річним стажем. Мені, в принципі, тут дуже подобається. Ось приємно почути нову інформацію, особливо мене там цікавило стосовно державних дотацій і взагалі перспективи розвитку галузі бджільництва. До того ж, дуже здорово було сьогодні поспілкуватися з пасічниками, доволі такими вже промисленниками. Наталія Лісняк відповідає, на Кіровоградщині за інвестиції переконана, сільський зелений туризм можна поєднати з бджільництвом, і це матиме подвійний ефект як для бізнесу, так і для охочих відпочити. Ми розвиваємо зараз такий новий напрямок гастротуризму на Кіровоградщині, і для себе ми знайшли багато пасічників, які вже мають нагоду відкривати в себе ап-будиночки. Це новий вид туризму, і саме в поєднанні з бджільництвом ми зробимо наш сільський зелений туризм не тільки класним відпочинком на вихідні, а ще й корисним.